Увага, ведуться ремонтні роботи. В Ужгороді завершують ремонтувати вулицю Підгірну, ремонт якої розпочали ще у минулому році, в кінці серпня. Наразі обмежений рух вулицею Корятовича, самою Підгірною, Барчині та інших. Міські раді обіцяють 5 або 6 квітня завершити ремонтні роботи. Продовжили капітальний ремонт Підгірної ще з 1 квітня, тож наразі повністю обмежений автомобільний рух від перехрестя з вулиці Тихої та площі Жупанацької до перехрестя з вулицею Вакарова. Змінено рух автобусів маршрутів номер 7, 7, 9, 17. Вони проїжджають через вулицю Другетів, Сільвая, Стрільничну. Вже завтра ввечері обіцяють відновити рух на перехресті площі Курятовича. Тим часом тут спостерігається транспортний колапс. Якщо чесно говорити, то воно дуже надоїло, бо тому що обіцяли прошлої осені, що буде все готово. Зараз то вже переробляють і, звісно, що воно і ранком добиратися на роботу, і з роботи отак от. Наразі під Гірною рухається техніка, дорожники заливають асфальт. Завершити ремонт планують вже 5-6 квітня, однак згадуючи досвід минулого року, коли під Гірну ремонтували продовж кількох місяців, в обіцянки дорожників містяни не вірять, тож уже запасаються терпінням. Медленно роблять. Так, можна рибитися. Куди об'їжджаєте зараз? Коли куди їхати, але діло в тому, що не об'їдеш, якщо мені треба в аеропорт. Готові, нехай вже будуть кращі дороги, вже краще потерпіти трошки. Жителі кажуть, чекати готові, вірять у краще і тим часом діляться з дорожниками своїми порадами якісної роботи. Якість тепер у нас, розумієте, лише тільки на словах. А щоб її робити по правді, то треба вкласти не ще лише, кажуть, ті гроші, котрих, звісно, як обично, не вистачає, бо вони десь розчиняються. А треба ще вкласти і душу, і бажання.